Загроза затоплення. Ситуація майже критична. Рівень води в Дністрі та Турунчуку зріс ще на 10-15 сантиметрів. Про це повідомили в басейновому управлінні водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю. Наразі визначено 5 можливих зон підтоплення. У селі Троїцьке Біляївського району рівень води перевищив 2,5 метри. До небезпечної позначки залишилося менш ніж 30 сантиметрів. А в Маяках ситуація ще гірша. Вода перевищила допустиму позначку аж на 16 сантиметрів. Рятувальники проводять протипаводкові заходи. На одній з вулиць села Яська виклали понад 600 мішків з піском для укріплення дамби. А поза межами села провели укріплювальні роботи на 3 проблемних ділянках. Села Троїцьке евакували 5 мешканців та 10 свійських тварин.